За цей період пройшло вже багато змін, змінилися смакові вподобання, розширилося меню наше щоденне. І тому я думаю, що можна вже, я думаю, що не можна, а треба вже переглядати шкільне меню і давати можливість поживну, калорійну їжу. Ми пропонуємо і зараз готуємо, поки я не буду озвучувати, тому що ми ведемо перемовини з одною з шкіл області, вже погодження є у нас, про введення такого, ну, на рівні поки експерименту, впровадження шведського стола. Ми говорили вже з представниками і батьківської громадськості цієї школи, з адміністрацією управління освіти, і вони погоджуються. Для цього, перш за все, треба ще мати і умови. Тобто там повинна бути лінія, яка постійно тримає їжу в гарячому вигляді, певні повинні бути технологічне обладнання, посуд і культура харчування, яка виховується педагогами разом з батьками. Вартість практично не змінюється, залишається на тому ж рівні, але асортимент, який розширюється, дітям дуже подобається. Діти з задоволенням з'їдають все те, що їм пропонується.